розпочинаємо цю інформаційну годину вже з нашим гостем. Безпосередньо Сергій Лук'янчук, аналітик, вже в цій студії. Вітаємо вас. Вітаю. Дякуємо, що долучилися у цій пізній чи ранковій порі, вже, скоріш за все. Да? Але для таких хороших новин, як то кажуть, час неважливий, коли їх обговорюємо і вранці, і вночі, і вдень. Отже, почнемо, напевно, говорити і про F-16, і про J-7 підсумовувати, і про те, які перспективи взагалі очікують на, власне, на Україну в цій частині. Я єдине, що додам, що Україна стає сильнішою справді після кожних переговорів із лідерами інших держав. Ну, от, зокрема, є взаєморозуміння з більшістю країн світу, зокрема, щодо формули миру, про таке заявив раніше Володимир Зеленський. Світ чує нашу позицію, захист гарантій безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. Кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світової більшості і разом будемо збільшувати український потенціал. Президент США Джо Байден лаконічно і чітко відповів на погрози Міністерства закордонних справ Росії про те, що нібито надання Україні винищувачів F-16 несе ризики. Байден сказав, дійсно так, але виключно для Росії. Саме такою була його відповідь на запитання журналістки. Чи дійсно поставка цих винищувачів є колосальним ризиком, як заявляють в Росії? Для них – так. Тут треба вже додати, що для здобуття переваги в повітрі вкрай важливо отримати літаки саме F-16 американського виробництва. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук назвав основні переваги цієї техніки. Так от, за допомогою F-16 Україна зможе захистити тилові райони від російських крилатих ракет та дронів. Завдяки потужним протикорабельним ракетам наша авіація контролюватиме Чорне море. А ще російські літаки не зможуть бити керованими авіабомбами по прикордонній та прифронтовій території. F-16 завдяки ракетам повітря-повітря з дальністю до 180 кілометрів не дасть ворогу наблизитися на дистанцію атаки. F-16 більш універсальний, ніж МіГ-29. Він призначений для знищення як повітряних, так і наземних цілей. А ще це найпоширеніший винищувач у світі. Відповідно, для F-16 нема дефіциту озброєння та деталей. Широкий спектр сучасного озброєння F-16 дозволить завдавати високоточних ударів по російських військах при контрнаступальних діях, вважає командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. І одразу ж запитання до пана Сергія. Тоді, ну, те, що нам дадуть F-16, те, що це будуть не поодинокі екземпляри, скажімо, це йдеться, зокрема, там щонайменше про 36 бортів, про 3 ескадрилі, про це говорив Юрій Ігнат, речник наших повітряних сил. Це великий позитив. Але чому тоді так довго? І чи справді ви вважаєте, що вони не на часі, що це не те, що потрібно нині під час нашого майбутнього наступу? І літаки можуть почекати принаймні до кінця року, а на цій тезі наголошують наші західні партнери? Літак – дуже складна техніка. Не тільки літак в сенсі пілотування, літак в сенсі обслуговування, літак в сенсі аеродромного базування, літак в сенсі забезпечення його озброєннями. Відповідно, говорити, що це швидко чи повільно, ну, не знаю, складно сказати. В будь-якому випадку те, що це питання, зрештою, зрушило з місця і наближається до якоїсь остаточної фази, це беззаперечний позитив. Щодо того, чи потрібен він під час контрнаступу, звісно, що він був би потрібний під час контрнаступу, це зрозуміло. Але якщо його немає, як говорив президент Зеленський, якщо при його наявності, так, контрнаступ був би ефективніший. Але це не означає, що контрнаступальні дії обов'язково зав'язані саме лише на цей компонент. Зрештою, 4 області навесні 2022 року були звільнені без західної авіації. І так само була звільнена Харківська область, і так само була звільнена половина Херсонської восени 2022 року. Ви кажете, Сергію, що на остаточне своє завершення йде процес з наданням нам літаків F-16, але ж точки ми не знаємо, коли буде поставлене. Тим більш зараз ми можемо говорити, що США досі не визначилися, чи вони будуть передавати ці літаки, чи союзники, і чому ці процеси вивели Сполучені Штати на певне роздоріжжя? Чи це лише уявна така ситуація? Справа в тім, що Сполучені Штати погодили... Тобто було зроблене було ухвалене політичне рішення, і це політичне рішення було озвучено президентом Байденом під час саміту G7. Рішення полягає в тому, що літаки
Сполучені Штати не проти передачі цих літаків, тобто фактично вони підтримують передачу цих літаків і вони забезпечать навчання. Щодо того, хто фізично передасть ці літаки, поки що це питання не вирішене. Принаймні, про нього не говорять відверто. Щодо того, хто можуть бути хто першими, про це вже йдеться, про це говоряться. Зокрема, ми ж знаємо Данія, Нідерланди, оці країни, так? Але тут теж можуть бути нюанси, тому що, знаєте, сьогодні оголошують про те, що вони будуть першими, а завтра кажуть, що ні, ми мусимо пригальмувати процес. Так, як, наприклад, це було з Польщею, яка передавала нам Мігі, а потім в Польщі заявили, що про F-16 точно не йдеться, тому що ці літаки, ці борти, ці типи, вони потрібні їм самим, у них не так їх багато. Те саме може бути тут. Чи варто взагалі нам розраховувати в цьому питанні виключно на Сполучені Штати Америки, тому що зрозуміло, що в наявності саме цих типів літаків, напевно, цієї країни більше за все. І тут я ще додам дуже важливий момент, що Курт Волтер, експерт-представник по Україні, заявив напередодні, що $60 мільярдів – це буде наступний пакет допомоги на 2024 рік. Можливо, просто Сполучені Штати хочуть включити F-16 вже в наступному році, так як вони зазначають. І виділяють на це кошти. Наскільки я пам'ятаю, в повідомленні про літаки від української Міноборони фігурувала орієнтовна дата – це осінь 2023 року. Наскільки я пригадую, в них була згадана ця дата. Що ж до того, коли це може бути реально і яка буде роль фінальна певних учасників коаліції, ми знову ж таки можемо пригадати, як працювала танкова коаліція. Теж були сподівання спочатку на Абрамси. В першу чергу ми отримаємо Абрамси, виявилося, що в першу чергу ми отримали легкі французькі колісні танки. А знову ж таки, було сподівання, що леопарди, і зрештою ми таки отримали леопарди, тобто була про леопарди мова, а Абрамси якраз, поки що вони найдовше, мабуть, займають оцей процес передачі, хоча навчання щодо українських танкістів на цій техніці вже відбувається. Тому тут насправді важко сказати, хто буде перший, хто буде, чиї літаки до нас надійдуть, хто буде більше навчати пілотів, як це буде виглядати. Головне, що ця коаліція є і цей механізм запущений. Тут найважливіше політичне рішення. Судячи з характеру, тональності і змісту заяв, які були озвучені на G7, рішення ухвалене. А механізм його реалізації, так, він буде не швидкий, можливо. Можливо, будуть якісь труднощі, можливо, будуть якісь затримки. Можливо, навпаки, буде прискорення. Це теж не виключається. Поясніть, будь ласка, Сергію, чому все-таки зараз, зважаючи на те, що Україна просить давно літаки F-16 і зараз вже йде на певний результат, все одно, чому зараз стало лунати заяви, зокрема від радника президента США з питань національної безпеки Джейка Салівана, і ви про це сказали, що винищувачі не змогли б стати вирішальним компонентом для очікуваного українського контрнаступу. Це лунає як виправдання? Чи це аргументація, знову-таки, для кого? Для українців? Чи це аргументація вищого ешелону влади для президента України? Я думаю, що це реальність. Це реальність, з якою потрібно погодитися певною мірою. Контрнаступальні дії можуть відбутися раніше, ніж ми отримаємо літаки і навчених пілотів до них. Це об'єктивна реальність, на жаль. Але це не є реальність якась така фатальна, трагічна. Звичайно, краще було б, щоб у нас ці літаки були, умовно кажучи, до початку повномасштабного вторгнення в кількості там кількасот штук. Це було б прекрасно, всі були б тільки за. Але така от ситуація, отака от динаміка, отака от реальність. І якщо розглядати те, що в нас було рік тому і те, що в нас зараз, Тоді вже, щоб трошки проміжний підсумок поставити в цій темі, тоді в мене питання, якщо порівнювати досить контроверсійні заяви по F-16, зокрема і по нашому наступу, який всі очікують, дивіться, з одного боку ми чуємо часто тези, і часто згадують Петра Павла, який говорить, що буде один шанс в цьому році, треба підготуватися, скористатися. З іншого боку, Володимир Зеленський, президент, каже, давайте ще трошки почекаємо, не все озброєння надійшло, треба підготувати максимально ретельно. З іншого боку, ми бачимо, що от така потужна складова наших Збройних сил, як літаки, переносяться за великим рахунком на кінець року, на наступний рік. А відтак, про завершення гарячої фази війни в цьому році, напевно, вже не йдеться. І от, знаєте, з одного боку одні заяви поважних політиків, з іншого боку реальність. Як українцям на це реагувати, як сприймати цю інформацію, яка різниця кардинально? Українцям треба пам'ятати, як відбувався перебіг війни раніше. І з цього можна зробити висновки про те, як може відбуватися далі.
знову ж таки, оборонні операції в Київській області, в Чернігівській, в Сумській відбувалися без суттєвої допомоги важким озброєнням західним і тим більше без авіаційного компоненту зі сторони Заходу. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо, а хто ухвалює рішення в Україні, є компетентне військове командування. Є Валерій Залужний, є Сирський, є командири нижчої ланки, люди, які ухвалюють воєнні рішення. І вони приймають не при всій повазі до наших західних партнерів, не вони ухвалюють це рішення, не політики з країн, які нас підтримують і допомагають. І відповідно, як це буде виглядати, який буде перебіг, коли настане потрібний час, вирішує наше військове командування. В них є для цього всі потрібні знання, всі потрібні компетенції, вся потрібна влада в них для цього є. І я не сумніваюся в тому, що так само, як це було зроблено раніше, вони діяли ефективно, вони ухвалювали ефективні рішення, отримували ефективний результат. Я думаю, в цьому випадку буде точно те саме і те, що ми отримаємо до цього більше зброї, ніж у нас було, скажімо, весною минулого року, по-моєму, це спрацює тільки на позитив. Нагадуємо, що триває повітряна тривога. Відбій нещодавно був у Дніпропетровській області. Керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що дякуючи силам оборони ми витримали атаку. Тому що Дніпро сьогодні була надзвичайно напружена ніч. Вона триває для всієї України і далі. Тут я би додав, що за 10 хвилин буквально стежте за нашим ефіром, дізнаєтеся максимально оперативну ситуацію з міста Дніпро від нашого спеціального кореспондента, який готовий нею поділитися. І найпотужніші демократичні країни світу, як ніколи, згуртовані в рішучості подолати глобальні виклики сьогодення, найгострішим з яких є агресія Росії проти України. Такі підсумки саміту групи семи, який відбувся наприкінці тижня в Японії. Лідери G7 заявили, що Україна матиме їхню підтримку так довго, як це потрібно для досягнення справедливого миру. Вони зобов'язалися і надалі обмежувати військовий та економічний потенціал Росії, зокрема, унеможливити використання Москвою енергоносіїв як зброї. Сімка також засудила мілітаризацію Китаю та використання ним економічних важелів задля досягнення політичних цілей. На полях саміту прозвучала низка важливих заяв. Так от генсек ООН Антоніо Гутерреш запропонував реформувати Раду безпеки ООН і вдосконалити світову безпекову і фінансову систему, яка, до речі, склалася після Другої світової війни. Нагадаємо, що Радбез не здатний ухвалювати рішення щодо протидії російській агресії, бо Росія, як член Радбезу, накладає на них вето. Давайте зараз Сергію пройдемося по всіх визначних подіях. Зокрема, ми тут багато нагадали, яких подій відбулося. Давайте від кінця почнемо. Рада безпеки ООН, як вона буде реформуватися? Тобто ми маємо радіти, що нарешті Антоніо Гутерреш теж робить заяву, про яку наша українська дипломатія очікувала, напевне, і ті заяви, які наша українська дипломатія говорила давно про реформування Ради безпеки. Тобто, знову скажете, що процеси почалися, але результат, напевне, буде відсунуто якнайдалі, ніж коли ми говоримо про авіакоаліцію і передачу F-16. Це ще більш тривалі процеси. Складно сказати, наскільки можна довіряти інформації, опублікованій цей так званий злив Пентагону. Але якщо пригадати, там був епізод, пов'язаний з візитом генсека ООН Гутерреша до Києва, коли він начебто був не дуже вдоволений заявами України про те, що потрібно міняти, реформувати ООН, і заявив, що от вони хочуть зруйнувати. Я приїхав допомагати, а вони хочуть ООН зруйнувати. Начебто таку фразу йому приписують. Не факт, що ця фраза достовірна, не факт, що ця фраза прозвучала, але факт в тому, що ті заяви, які він робить зараз, вони кардинально на 180% протилежні до от цієї гіпотетичної заяви. Тому що реформування Радбезу, Радбез – це ключовий компонент безпеки в рамках ООН. Тобто є кілька країн, які гарантують світову безпеку, те, що світ знову не скотиться в світову війну. І цей механізм, худо-бідно, він працював з 45-го року. І коли генсек ООН, лідер тієї організації, де цей механізм, власне, знаходиться, робить таку заяву, досить жорстко говорить про те, що потрібно міняти принцип функціонування Радбезу, зрозуміло, про який принцип він говорить. Він говорить про принцип вето, коли одна з країн може заблокувати рішення всього Радбезу, і якщо ця країна є агресором, фактично вплинути на неї неможливо в цій ситуації. Тобто, чи йдеться тут про те, що підходи і принципи будуть дещо змінені саме в частині одноголосного ухвалення рішень або ж рішення
рішення однієї країни, яка буде блокувати? Тобто в цьому буде реформа полягати? Я думаю, що єдиний сенс, який можуть мати ці заяви, це зробити так, щоб країна, яка винувата в агресії, але яка в цей є присутньою в Радбезі ООН, не могла блокувати його рішення. Це країна може бути Росія, як в цій ситуації. Теоретично це так само може бути Китай. Теоретично це так само може бути інша країна. Стосовно теоретично, яка країна може бути теоретично? Тому що давайте згадаємо про те, що ООН, як ви слушно зазначили, з 40-х років мала би виконувати свої зобов'язання і, власне, контролювати ситуацію по миру, по безпеці і по іншим питанням. Але конфлікти в Африці міжетнічні, а члени африканських країн є членами ООН, конфлікти, наприклад, в тому самому Китаї, де, скажімо так, меншини притісняються на одне десятиліття, і там навіть йдеться про почасти геноцид, Сирія, та всюди, де була Росія, це теж питання для ООН. Врешті Україна. Можливо, це спонукало Гутерріша до того, таку заяву зробити, що він розуміє, що ООН може бути взагалі неспроможна в подальшому як організація існувати. Такий прецедент вже був з Лігою Націй, коли організація, яка була попередницею ООН, перестала існувати після того, як вона не змогла відвернути початок Другої світової війни. Гутерріш розуміє, що такий сценарій не виключений. Більше того, він цілком може бути дуже навіть логічним. І в цій ситуації потрібно щось робити. Тобто сидіти і сподіватися, що воно якось буде продовжуватися. Але ж сиділи і сподівалися. Сиділи і сподівалися, але я думаю, що й довше сиділи і сподівалися. Я повністю згодний з прикладами того, що попередні конфлікти теж були. ООН був час, коли ООН в цій ситуації діяло дуже ефективно. Скажімо, війна в Кореї, 50-й рік, вона, тобто зупинка агресії Північної Кореї проти Південної Кореї, це було рішення ООН. Там формально воювали війська ООН, попри те, що Сполучені Штати були головним учасником цієї війни, але це було рішення ООН, і на виконання ухвали ООН відбувалося оце. Сергій, продовжимо цю тему. Безпосередньо можлива реформа ООН і вся реформація безпеки світової, але зараз на зв'язку з нами Дніпро. Нагадаємо, що там вночі пролунало сьогодні понад 20 вибухів, тому що зафіксовано було над містом близько 20 цілей, і в одному з районів спалахнула пожежа. Подробиці знає наша колега з Дніпра Валерія Холодова. Вона з нами на зв'язку. Лєро, розповідай. Вітаю, колеги. Насправді таких суттєвих подробиць я поки що вам не розповім, бо начальник нашої військової адміністрації дуже просить поки що дотримуватися інформаційної тиші. Він написав у офіційних соцмережах про те, що росіяни не люди і терористи, але ми, Дніпро і Дніпропетровщина, витримали цю атаку, завдячуючи силам нашої протиповітряної оборони. Десь о 2:50 пролунав перший потужний вибух, і їх потім було насправді десь 1.5-2 десятки, було дуже гучно. Ці вибухи чули жителі всього Дніпра у різних куточках. Ну і хочу сказати, що моніторингові чати вже повідомляють про те, з якого озброєння завдав ворог ударів. Проте поки що ми не можемо вам цього сказати, бо чекаємо на офіційну інформацію. Ще раз наголошую, що обласна військова адміністрація просить дотримуватися інформаційної тиші і не викладати в будь-які соціальні мережі наслідки цієї атаки, фото чи відеоматеріали. Як тільки з'явиться нова інформація, ми обов'язково вас проінформуємо. Поки що це все, колеги, далі вам слово. Лєро, можна сказати, от ми в Києві говоримо, гучна ніч, найгучніша ніч, ніч сьогодні, вона для вас була яка? Ця ніч була дуже гучна. Я пам'ятаю одну з перших восени масованих атак на Україну, коли саме по Дніпру дуже багато летіло, і ось приблизно тоді було так само гучно. Я думаю, що це ось така друга гучна ніч за рік повномасштабної війни, вже більш як рік. Зрозуміло. Лєро, дякуємо. На зв'язку з нами був Дніпро і конкретно наша колега з Дніпра Валерія Холодова. Нагадуємо, що керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак подякував силам оборони, що витримало місто атаку. І ми зв'язалися з обласною військовою адміністрацією. Офіційні коментарі в ефірі національного марафону ви зможете почути з Дніпра після 7:30.
Так, ну нагадаю, що у нас в студії Сергій Лук'янчук, аналітик, і ми продовжимо тему все ж таки G7. Давайте повернемося до 11-го пакету санкцій, до рішень, зокрема, які напрацьовані вже, і до заяв. От, зокрема, Урсула фон дер Ляйн зазначала, що ми мається на увазі Євросоюз, і відтак Україна в частині, знову ж таки, в частині майбутнього, да, свого членства в Євросоюзі, пройшли гідно минулий опалювальний сезон. Не факт, що наступний буде легшим, але це великий крок до того, щоб, скажімо так, відійти, відсторонитися, максимально відмежуватися від енергоринку Російської Федерації. Тобто шляхи шукалися, вони були знайдені почасти, і кожен рік буде дедалі легшим. Чи можна говорити про те, що справді Європейський Союз може відмовитися від російських енергоресурсів, яка десятиліттями нав'язувала свою нафту, свій газ, які, до речі, нині подешевшили чи не вдвічі? І чи справді ринки альтернативні можуть замістити ці потреби? Щодо наступного сезону, я думаю, що він однозначно буде легшим. Є об'єктивні дані по ціні на газ, наприклад, і про заповнення європейських підземних сховищ. Тобто до кінця травня залишилося ще приблизно 10 днів, 9 днів. Підземні сховища в Європі заповнені на 65%. Я думаю, до кінця травня буде десь в районі 70%, тобто більше ніж дві третини газу, підземні сховища європейські заповнені газом. Ціна газу наближається в Європі до 300 доларів. Вони міряють в мегават долар за євро за мегават-годину, в перерахунках на долари за тисячу кубометрів, те, що для нас ближче, це приблизно 300 доларів за тисячу кубометрів. Це в минулого року в цей час було, влітку було 3-3,5 тисячі, тобто фактично в більш ніж 10 разів ціна знизилася. Тобто є нормальна ціна, є достатні обсяги, є підземки заповнені, тобто легше буде точно. Щодо того, чи можуть відмовитися від газу, фактично вже відмовилися. Фактично немає навіть труб, по яких єдина труба, по якій Європа зараз отримує газ, це та труба, яка проходить через територію України. Газопровід мала Європа через Білорусь, Польщу зупинила сама Росія. Газопровід, дві гілки Північного потоку, один підірвані. І одна гілка Північного потоку 2, який не працював. І одна функціонує, але газопровід не функціонує, зупинений. Відповідно, маршрутів трубопровідних для російського газу в Європу фактично якби і нема. Щодо нафти, є ембарго на постачання нафти морської, є обмеження по трубопроводах, тобто на трубопроводи поки що дозволено, але Польща відмовилася від цієї нафти, Німеччина відмовилася від цієї нафти, і цілком може бути, що відмовляться інші країни теж. Але все одно я пошлюся на матеріали Bloomberg, зокрема, вони пишуть про те, видання, що зростання доходів від нафти стабілізує фінанси Росії, і вже в травні вона буде, скоріше за все, купувати іноземну валюту для резервів. Попри те, що ми говоримо про обмеження використання енергоносіїв нафти і газу Росії в світі, все одно у неї зростають доходи від нафти. Тут потрібно розуміти, зростають доходи від нафти чи зростає обсяги, фізичні обсяги продажу нафти. Ну, простий приклад. Уявімо собі, що Росія віддає всю свою нафту безкоштовно. Віддає багато нафти. Все, що видобула, все віддала. Багато вона на ній заробить? Мабуть, не дуже. Є дані про те, що Росія рекордно збільшила продажі нафти. Це правда. Але є так само дані про те, що доходи від продажу нафти в період з початку року скоротилися більш ніж наполовину. Це теж правда. Тобто, що відбувається? Росія продає свою нафту з дуже великим дисконтом. Фактично, санкції працюють так, як вони мали працювати. Тобто, з одного боку, ринок отримує цю нафту, немає дефіциту, немає зростання цін. Нафта приблизно на рівні 75 доларів за барель. Пам'ятаєте, коли рік тому Медведєв там, чи Міллер, чи інші там російські високопосадовці говорили про те, що от ви запровадите санкції проти нашої нафти, і ціна буде там 140, 300, 500 доларів, тобто якісь захмарні величини. Після того, як це сталося, ціна перебуває на рівні приблизно 70. Вони ще говорили, що якщо Євросоюз запровадить граничні ціни, то ми продавати за цими цінами не будемо. Але якщо ви вже заговорили за тарифи, то пам'ятаємо, що в 2022 році той самий Урал коштував майже 90 доларів, а тепер 47. Я просто хотів би ще трошки оновити дані, зокрема, щодо роботи групи 7. Далі продовжимо. Усунення залежності світу від російських енергоносіїв все ж необхідно прискорювати. Про це йдеться у підсумковій заяві учасників саміту групи 7, що відбувся в Японії. Задля цього країни G7 зобов'язуються продовжити політику енергощадності та переходу на сонячну і вітрогенерації. Вони також планують збільшити застосування водню, виробленого за допомогою відновлювальної
енергетики. І, власне, група семи водночас наголошує на важливій ролі саме зрідженого природного газу. Тут нагадаємо, що саме завдяки його постачанню Європа цієї зими змогла подолати російський енергетичний шантаж, це ми вже згадали, і відповідно інвестиції в газовидобувну сферу вважаються прийнятними як тимчасовий, але необхідний у цих кризових обставинах захід. Ще один напрямок усунення залежності від Росії – це будівництво атомних реакторів нового покоління та виробництво ядерного палива. Якщо, Сергій, ми говоримо про те, що група семи домовляється про те, щоб скоригувати санкції, зокрема на енергоносії, чи можемо ми цього разу говорити про процеси, які нарешті почнуться стосовно заборони російського урану? Ми про це вже говорили в нашому ефірі, з вами зокрема, але санкції накладено на нафту і газ, а Росія постачає 20% ядерного палива від потреб США і досі на сьогодні. Тут насправді цілий комплекс рішень, комплекс заяв, до речі, дуже, дуже важливих, як на мене, озвучений в комюніке G7, і тут якби не тільки питання в газі, хоча важлива річ. Я просто хочу нагадати, що свого часу G7 до коронавірусу і до року війни одним з головних проблем, які мали б вирішувати країни групи семи, це була кліматична криза. Це були глобальні кліматичні зміни. І в рамках вирішення цієї проблеми було ухвалено рішення так зване Паризьке рішення про зниження викиду парникових газів. І оце от була енергетична програма, основний її пріоритет, як зробити економіку більш енергоефективною. Зараз же, після того, як Росія розв'язала війну і застосувала енергетичний шантаж, G7 прискорює процес, тобто не відмовилися від цього. Зробили реверанс такий в сторону газу. Тобто теж йшлося про те, що газ – це теж викопне паливо, воно теж збільшує викиди. Але сказали, як тимчасове рішення, ми можемо інвестувати, ми будемо інвестувати в видобуток газу, щоб мінімізувати оці можливі шоки, пов'язані з російською поведінкою. Перший момент. По урану. По урану важливо, там не тільки була заява про паливний цикл, про перехід на власне паливо. Чому від Росії важко відмовитися? Вона дуже вміло вбудувалася в ланцюжки паливні, забезпечення паливом урановим, і Росія використовує свій монопольний статус, вона має змогу видобувати уран, його збагачувати, виробляти паливні збірки, постачати їх для реакторів, в тому числі тих, які були вироблені в Радянському Союзі, реакторні блоки або радянського зразка, збудовані вже після того, як Радянський Союз розвалився. І, відповідно, вона цим користується. Ну, а зараз, от, наприклад, була заява про малі модульні реактори, які плануються розвивати. Тобто малі модульні реактори, новий тип реакторів малої потужності, значно дешевший, значно економічніший в сенсі і менш затратний в сенсі будівництва. І, по ідеї, буде менш затратний в сенсі собівартості генерації. І для них не буде потрібно оте от паливо, щодо якого Росія от виступає в ролі монополіста. Тобто, так, тут просто, знаєте, щоб знову ж таки підсумувати в частині нашого майбутнього в енергетичній складові, що краще, що гірше. Просто тут, знаєте, справедливості заради можна згадати історію з виходом США з кліматичних угод ще за президентства Трампа. Пам'ятаєте, коли він говорив про повернення? А потім повернення, да, але він говорив про невигідні умови. З іншого боку, ми пам'ятаємо історію, наприклад, Німеччини, коли ще була там канцлером пані Меркель, і вона таку політику започаткувала відходу від атомної складової. Пам'ятаєте, що після інциденту з Фукусімою, і повернення навіть до викопних оцих технологій, до вугілля, до всього іншого, до газу. Але це так, проміжний підсумок. У мене ще питання, повернемося до складової Російської Федерації, економічної мається на увазі, адже не секрет, що саме дякуючи газу, нафті і ресурсам Російська Федерація може фінансувати війну, так, і інші свої компанії. Тут просто цікаво, з одного боку, ви самі зазначили, що ціни падають на все порівняно з минулим навіть роком, практично вдвічі, да? З іншого боку, ті ж самі там МВФ, наприклад, дають статистику, що там добробут росіян в значенні там ВВП на душу населення зростає, а Росія може покращувати свої можливості щодо фінансування війни, розконсервовуючи заводи, інвестуючи дедалі більше коштів. Якийсь дисонанс такий, знаєте, виникає. Тут справді виникає дисонанс, і дисонанс, я так розумію, пов'язаний з тим, що
офіційні дані російські. Якщо ми пригадаємо, як було в Радянському Союзі теж було дуже все добре з приводу з питаннях економічної статистики. Тобто там було все нормально, добробут, і кожного дня добробут радянських людей зростав, а потім якось так виявилося, що продукти пропали з полиць, і Радянський Союз розвалився суто під тиском економічних чинників. Не треба думати, що в Росії так уже все погано, що завтра там почнуться голодні бунти. Мабуть, що ні. Запас міцності виявився досить серйозним. Але так само об'єктивним є й те, що санкції працюють. Люди, які працюють в галузі, скажімо, в нафтовій галузі, говорять про те, що закриваються промисли, що виїжджають люди з містечок, які обслуговували, скажімо, там певні родовища газові і нафтові. Тобто просто звідти починають виїздити люди. Знову ж таки, не факт, що ці дані потрапляють в офіційну статистику або навіть в статистику західну, але такого роду прояви є. І, ну, тобто є дія, є якісь заходи, і ці заходи приводять до певних результатів. Результати можуть настати швидше або повільніше, але вони, ну, рано Сергій, так все-таки запас міцності чи ті заходи, яких вони вживають? Ті задачі, які виконує їхній Центробанк, зокрема. І знову ж таки, що таке запас міцності? В чому він? Ну, це золотовалютні резерви, це фонд добробуту. В даному випадку запас міцності полягає в тому, що Росія змогла знайти покупців на... Тобто Захід сподівався, що запровадження санкцій суттєво обмежить здатність Росії продавати енергоресурси. І щодо західної сторони, тобто щодо Європи, щодо Сполучених Штатів, це відбулося. Але попри це Росія змогла перекинути ті самі обсяги, ну, значною кількістю, по нижчій ціні, але знайти інших покупців у вигляді Китаю, у вигляді Індії, у вигляді там ще низки країн. І за рахунок цього, цей шок, який міг би бути значно сильніший, з розрахунків початкових, він відбувся не такий сильний. Але це не означає, що цей процес не... Тобто він знову розрахувати його на зараз важко, попри те, що ми кажемо, що Росія продає по цінам значно нижчим, ніж вона сподівалася, і цей запас міцності все одно він розтягнеться на роки, на десятиріччя, попри роботу санкцій. Все, знову ж таки, якщо ми подивимося на Радянський Союз, там теж здавалося, що запас міцності мав би розтягнутися. Там ніхто не думав, що Радянський Союз розвалиться там протягом там, не знаю, 5 років після приходу до влади останнього генсека Горбачова. Тобто в 86-му, здається, в 85-му він прийшов, в 91-му Радянський Союз розвалився. От. Тобто період зовсім короткий в історичній перспективі. От. А начебто ніяких таких передумов зовнішніх, що от запас міцності втрачається, виявляється, що він втратився. Я думаю, що компетентні люди, які ухвалюють рішення щодо санкцій, вони не хочуть зробити так, щоб Росії було легше. Це очевидно, це однозначно. Тобто намір чіткий. Прямо і без якихось там завуальованих формулювань озвучується, в тому числі на таких самітах, як G7. І, ну, я не думаю, що варто, що якось можна їм не довіряти там, чи сумніватися в тому, що вони дійсно хочуть зробити те, що вони збираються зробити. І те, що вже роблять. Роками, починаючи з 2014 року. Ще одна тема до вас є, буквально 10 хвилин лишається до новин. Поговоримо про ситуацію на Сході. От, зокрема, Збройним силам України вдалося затримати під Бахмутом дуже значні сили росіян, включно з групою «Вагнер». Про таке заявив президент США Джо Байден на прес-конференції на полях саміту групи «Семи» в Японії. Про Бахмут дискутують, втратили його чи ні. Правда в тому, що Росія зазнала втрат понад 100 тисяч людей у Бахмуті. Їх важко буде замінити. Неважливо, окуповано Бахмут чи ні, там все одно не залишилося багато будівель. Місто фактично зруйноване, але там були затримані величезні сили росіян. Росіянам не вдалося оточити Бахмут. Ворог втратив там частину панівних висот. Сили оборони України взяли місто у напівоточення. А просування наших військ у передмісті по флангах, який зараз триває, дуже сильно ускладнює ворогу перебування у Бахмуті. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Наші війська взяли місто у напівоточення, що дає нам можливість знищувати ворога. Тому ворогу у тій частині міста, яку він контролює, доводиться оборонятися. Наші оборонці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак.
Що важливо, українські військові не залишили Бахмута. Це доводить відео, яке сили спеціальних операцій опублікували 21 травня. На ньому воїни ССО вирушають на бойову задачу. Вони пересуваються розбитим містом. Будинки розтрощені посеред дворів між житлових багатоповерхівок. Глибокі вирви від снарядів. В описі до відео сили спеціальних операцій написали: саме так виглядає наш шлях до перемоги. Тяжкий і ризикований. Єдиний вибір всіх, хто став на захист України, всіх, для кого війна стала роботою і покликанням водночас. Сергій, Бахмута фактично нема, але битва за нього триває. Скажіть, будь ласка, які сили Росія ще готова туди скидати? І безпосередньо, чи стане для неї, це реально є та висота, яку Росія буде чіпляти собі як зірочку за останні більше ніж півроку, як перемога? Говорити про те, які сили вона туди може скидати, мабуть, складно. Але можна згадати про те, що минулої осені, тобто восени 2022 року, після оголошення Росії мобілізації, яку вона там теж зі скрипом але провела, ми всі чекали з острахом і тривогою, ми чекали на контрнаступ Росії, на зимовий наступ. Пам'ятаєте ті стрілки, які малювали там і з Білорусі, і на Сумську область? Сили були для того, щоб, тобто теоретично в Росії були сили для того, щоб знову почати масштабний прорив з окупації території України. Цього прориву не сталося. Вже зараз можна це констатувати. І так само можна констатувати, що те місце, де зникли ці от сили, де вони були знищені і перестали існувати, про що сказав президент Байден, це Бахмут. Тобто оборона страшна, кривава, з великою кількістю втрат, з великою кількістю труднощів. Але це було те місце, де російський наступальний потенціал, мобілізований наприкінці 2022 року, перестав існувати. Але бачите, ви чомусь говорите в минулому часі про Бахмут, да? Хоча достеменно невідомо, що все ж таки росіяни його захопили. Тому що інформація різниці. І, до речі, Путін вже пообіцяв нагороди вагнерівцям за взяття Бахмута. А Пригожин в той же час каже, що з 25 травня по 1 червня вони взагалі залишають позиції. Я думаю, що потрібно відходити. В даній ситуації варто було б відійти від цього географічного символізму. Взяли Бахмут, не взяли Бахмут. Будинок зайнятий чи будинок вільний. З тієї інформації, яка є, українські сили утримують частину міста. Українські сили просунулися в позиції на флангах. Яка ситуація точно, знає, знову ж таки, лише військове командування. Це їхня інформація. Більше того, якби навіть ця інформація була у нас з вами, мабуть, про неї не варто було б говорити в ефірі або там про якісь плани. Ми можемо подивитись в минуле, подивитися на те, що відбувається зараз, і зробити ті висновки, які ми об'єктивно можемо зробити. Вони такі. Оборона Бахмута, Росія намагалася, заяви про те, що Бахмут буде взятий, були озвучені, буде взятий до 1 жовтня, буде взятий до 1 листопада, буде взятий до Нового року, буде взятий там до 9 травня. Як бачимо, Бахмут тримається, Бахмут стоїть. Тоді, знаєте, останнє питання, напевно, яке вам поставимо. Зокрема, говорили, і Діма Оновченко, журналіст з Японії, був у нас на зв'язку буквально годину тому. Він говорив, що начебто, як він спілкувався з американськими чиновниками з делегації президента Байдена, начебто були обіцяні гарантії безпеки Україні. Які гарантії безпеки можуть бути обіцяні, могли бути обіцяні, звичайно, говоримо начебто, але згадуємо також ту безпекову стратегію, яку Україна хотіла застосувати з огляду на те, щоб підписувати ці гарантії безпеки, дочікуючись входу НАТО з кожною конкретною окремою країною? Я б не став би пов'язувати гарантії безпеки з процедурою зближення там, чи, можливо, якогось там отримання, що може відбутись на Вільнюському саміті, отримання якихось Тобто це окремі гарантії. Процеси? Я думаю, що гарантії безпеки в Україні – це формула миру президента Зеленського. І, власне, те, що про цю формулу згадували і згадували в контексті того, що вона підтримується. Принаймні, не було нікого, хто сказав би, треба яким чином міняти, або треба там якусь іншу формулу, якісь інші мирні ініціативи запропонувати. От я думаю, що в рамках цієї реалізації, власне, і ці безпекові гарантії були отримані, а там ключове поняття – це збереження територіальної цілісності, суверенітету України. Власне, від цього все далі і далі все рухається.
Зрозуміло. Дякуємо, будемо Сергію. Так. Да, хотіла згадати ще Київ Security Compact, тому що безпосередньо Офіс Президента показав цей проект гарантії безпеки для України ще кілька місяців тому, але будемо робити це іншим разом. Сергій Лук'янчук, аналітик, був у нас в прямому ефірі цим ранком.